Дощ та сніг – не завада прогулянці. Якщо дитина повернулася додому охайна – день нанівець. Це про дитсадки Норвегії. Скандинавська модель виховання побудована таким чином, що в садках діти загартовуються, привчаються до самостійності та відповідальності. Як призвичаються до скандинавських умов українські діти, які опинилися в Норвегії через війну в рідній країні – далі. Сьогодні перша частина сюжету. Як би дивно це не звучало, але в цьому сюжеті ви не побачите норвезьких дітей, адже вони мають право на захист особистої недоторканності. Згоду на зйомку дитини дають батьки, це стосується і відео, і фото, також дозволи питають і самих дітей. Якщо вони проти, це рішення маємо поважати. Пані Ольга – українка і не проти зйомки. Щодня цією дорогою вона водить доньку до норвезького дитсадка. Трирічна Маша добре знає, чому відвідує садок на чужині. А чому ти поїхала з України? Тому тривога. А що там у нас відбувається в Україні? Війна. Війна. Війна застала родину Ющенків у Житомирі. На момент початку війни моїй меншій дитині було 2,5 роки. І ми 1 березня... Першого березня мали піти в український садок, та замість українського дошкілля – скандинавське. Барнехагі – норвезькі дитсадки приймають малюків від року, але можна й з 10 місяців. Малечу об'єднують у групи – молодшу до 3 років та старшу від 3 до 6. У молодшій – один вихователь на 3 дітей, у старшій – один на 6. Батьки можуть вільно обирати садки в Норвегії. Вони можуть вибрати в муніципалітеті, в якому проживають. Часто батьки приходять в садок, оглядають, запитують, що їх цікавить. Записатися можна через сайт дитсадка. У перші дні батьки можуть приходити з дитиною. Для цього тато і мама мають по 3 денні оплачувані відпустці. Скандинавська модель дошкільного виховання базується на стосунках та комунікації і сприяє цьому гра. Через гру діти вчаться поважати себе, казати «ні» та «стоп», а цей веселковий лев вчить дітлахів толерантності. Він повинен подбати про те, щоб усім дітям було добре і щоб усім дітям дозволили бути собою. Він часто присутній, коли ми збираємося з дітьми. Потім діти сідають у коло і ми співаємо левову пісню кохання. Територія навколо садка облаштована так, щоб діти могли рухатися вдосталь і за будь-якої погоди. Резиновий комбінезон повинен бути в 3 екземплярах, так само і зимній, тому що це постійно вулиця, постійно мокре все, брудне. Завадити прогулянці може хіба що люта холоднеча. У Норвегії ми йдемо на прогулянку незалежно, чи йде дощ, чи сніг. Якщо дуже холодно, нижче мінус 15 градусів, ми оцінюємо погоду, чи безпечно йти на прогулянку. Ми дбаємо про те, щоб добре одягнутися та все одно піти на вулицю. А ще в дитсадках Норвегії замість гарячих обідів бутерброди і немає тихої години. Про ці та інші аспекти скандинавського дошкілля розкажемо незабаром. Валентина Максимович, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».